Не знаю, як починається ваш день, але мій сьогоднішній ранок справді особливий. Сьогодні день загадування мрій. Можливо, ви про нього ніколи не чули, але я точно знаю, що в кожної людини, як мінімум раз на рік, трапляється такий день. Головне – правильно загадати мрію, навіть якщо все не вийде з першої спроби. Знаєте, у кожного є свій міні-ритуал.